Сьогодні закінчується перший етап спільного проєкту Дніпровської політехніки та Центру освітня траєкторія з 2D, 3D графіки та 3D принтом, яку здійснювала кафедра конструювання технічної естетики та дизайну Дніпровської політехніки. І в цьому проєкті з вчителями та обдарованими учнями працювали викладачі кафедри протягом 2 місяців. Під час роботи фактично розглянуті теми були з реальних курсів університету, і діти, і вчителі опанували як двомірну, так і трьохмірну графіку. А зараз вони вже готуються до створення своїх командних проєктів. Ці проєкти будуть направлені як на дизайн приміщень, архітектурний дизайн, дизайн приладів, дизайн цікавих речей, які потрібні в нашому побуті. Але я думаю, що про це ми дізнаємося трішки пізніше, коли ці проєкти стануть уже реалістично створеними на комп'ютері і можна буде їх продемонструвати. Можна сказати тільки одне, що у нас будуть проєкти як для звичайних людей, так і для людей з особливими потребами. Будуть також проєкти і для наших улюбленців, домашніх тварин. Ми маємо цікаве місто, ми маємо потужний університет Дніпровська політехніка. Я думаю, що команди 5 шкіл, які стали піонерами в цьому спільному проєкті і вже пройшли навчання, вони зроблять цікаві, футуристичні, може, але точно зроблять проєкти, які будуть корисні нашому місту. Я думаю, що наступна група вже буде працювати більш інтенсивно, тому що часу залишається не так багато до кінця навчального року, а також до нового іміджового фестивалю інтелекту Кубка Дніпра «Стіаміт», який ми будемо проводити разом з багатьма партнерами. Один з основних партнерів буде Національний університет Дніпровська політехніка. Думаю, що таке партнерство дає шанси на майбутнє і нашому місту, і нашим дітям-випускникам, які захочуть залишитися, вчитися у нашому місті і робити його кращим.